Доброго ранку, 8.30. В ефірі Суспільне телебачення «Поділля-Центр», випуск новин, студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Михайла Старицького о 16-й годині відбудеться четвертий традиційний різдвяний етнофестиваль «Дар Днесь Прибагатий» за участі фольклорних гуртів з різних регіонів України. Про це повідомила співорганізатор фестивалю Ірина Телюх. За її словами, гостям свята пропонують дізнатися про традиції святкування Різдва. Основна мета його – це, перш за все, просвітницька. Тобто людям розповісти про народні традиції, які ще зберігаються на теренах нашої області. Це головна концепція. Тобто показати першоджерельні етнографічні колективи. Сьогодні у Хмельницькому музеї-студії фотомистецтва відбудеться флешмоб до Міжнародного дня музейних селфі. Про це повідомив директор Хмельницького музею-студії фотомистецтва Віталій Савін. За його словами, потрібно прийти до мистецького закладу, зробити фото на фоні чи поруч з експонатом та опублікувати його в соціальних мережах з відповідним хештегом. У цей день вхід до музею безкоштовний, каже директор Хмельницької музею-фотостудії Віталій Савін. Окрім музею-студії фотомистецтва, в міжнародному флешмобі бере участь Хмельницький обласний художній музей, каже заступник директора з наукової роботи Олена Михайловська. За її словами, автор кращої світлини отримає подарунок. Зводити вбиральню в середмісті Хмельницького завершить наступного тижня. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Василь Новачок. За його словами, змонтовану вбиральню доправлять з Івано-Франківська. Загалом на її будівництво з міського бюджету витратили 950 тисяч гривень. Скористатися сучасним туалетом можна після оплати через купюроприймач. Вона має бути розрахована, економічно обґрунтована і затверджена рішенням виконавчого комітету. Ми зараз його встановимо, здамо в експлуатацію. Після того вона буде передана на баланс одному з комунальних підприємств, яке розрахує вартість. Василь Новачок каже, ціна послуг схожих вбиралень становить 5 гривень, яка буде в Хмельницькому, поки невідомо. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на кількох вулицях обласного центру. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницького обленерго» Іван Гладчастий. За його словами, світло вимкнуть з 10 до 16 години на вулицях Володимирській та Гагаріна, на провулках Маяковського, Тургенєва та Подільський. Також у зв'язку із монтажем нового обладнання в мікрорайоні Гречани світла не буде у період з 9 до 17 години на вулицях Вишнева, Леха Качинського та Транспортна. Сьогодні в 12.30 в легкоатлетичному манежі Хмельницького національного університету розпочинаються дводенні змагання з легкої атлетики. Головний суддя чемпіонату області Руслан Савченко повідомляє, змагатимуться юнаки і дорослі. Сьогодні учасники бігтимуть 60, 400 та 1500 метрів. Стрибатимуть у висоту, виконуватимуть потрійні стрибки та змагатимуться в спортивній ходьбі. На завтра спортсменів заплановані біг на дистанції 200, 800 та 3000 метрів, 60 метрів з бар'єрами та стрибки в довжину. Головний суддя каже, за підсумками обласних змагань формуватимуть збірні команди юнаків та дорослих для участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. Сьогодні в 10-й годині в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді розпочинається перший у 2019 році чемпіонат України з вільної боротьби. Голова Федерації спортивної боротьби в Хмельницькій області Олександр Мозолюк повідомляє, у змаганнях братимуть участь майже 250 спортсменів 2001 року народження і молодших із 22 областей України. Головний суддя чемпіонату – суддя олімпійської категорії Роман Павлов. Очікується біля 250 учасників зі всієї України. Крім нас не приймає участь Кіровоградська область, нас не приймає участь Луганська область, це там, де не культивується боротьба. Ті всі області всі будуть задіяні в цьому чемпіонаті. Чемпіонат до 23 років – це є відбірковий до чемпіонату Європи. На цьому наш випуск завершено. На вас чекає твій ранок, а ми з вами зустрінемося о 13.30.